Що це за обладнання? Два аналізатори крові в лабораторії центру ПМСД міста Дубна. Один інкубатор для новонароджених, так називаємий QS, пологовий будинок, знову ж таки міста Дубна. Та сучасні гікнологічні крісла в пологовий будинок, жіноча консультація. На протязі 3 місяців зобов'язуємося встановити це обладнання. Така вимога угоди між посольством Японії і мерією міста Дубно. Але все це буде робитися через громадські організації, які були представлені там в посольстві.